робимо таку дитячу локацію для матусі і дітей, де матусі з дітьми будуть працювати з психологами, з дитячими психологами. Тобто це буде така цікава зустріч протягом дня, вона почнеться з 2-ї години. Будуть ігри, конкурси, подарунки від міської ради, від спонсорів нашого свята. Тобто це буде дуже цікаво. Будуть працювати анімаційні програми, аніматори з дітками працювати, так що буде весело.